На Дніпропетровщині пролунали постріли, є поранені та вбиті. У поліції кажуть, кривавий конфлікт між двома озброєними групами людей виник через майнові суперечки. Що саме стало яблуком розбрату і чи всіх стрільців упіймали, знає Артур Терещенко. Серія пострілів пролунала в промисловій зоні Дніпродзержинська. Епіцентр подій – одна з «Нафтобаз». Її протягом багатьох років між собою ділять двоє власників. Причиною вказаної перестрілки і конфлікту є імущественні спори. Того дня до розподілу прибуткового бізнесу компаньйони залучили бандитів. Утім, конструктивної розмови не вийшло. Замить ворожі сторони дістали зброю та пролилася кров. Учасників конфлікту було много як з однієї, так і з іншої сторони. Я вам скажу, навіть більше і з однієї, і з іншої сторони теж є пострадавшие. Один мужчина с огнестрельным ранением грудной клетки был доставлен в больницу, от чего скончался на операционном столе. Также был еще один человек, который был с огнестрельным ранением голени. Вбитому було 36 років. За неофіційними даними, він належав до одного зі злочинних угруповань Дніпродзержинська. Чи мав чоловік шанс вижити? Отримати коментар від лікарів, які намагалися врятувати життя пораненого чоловіка, ми не змогли. Дивно, але після 16-ї години жодного керівника закладу на робочому місці ми не знайшли. Не на камеру рядові працівники лікарні приголомшують. На тілі загиблого нарахували більше десятка кульових поранень. З якої ж зброї вбили людину? За відповіддю рушаємо до моргу. Почути висновки патологоанатомів нам не судилося. Ці двері для журналістів теж закриті. На місці злочину знайшли зо два десятки гільз, а в покинутих машинах стрільців – чималий бойовий арсенал. Певна частина вилученого – зареєстрована зброя. Втім, кому вона належить – у поліції ані пари з вуст. Оружие как нарезное, так и травматического действия. Ну а дальше на все эти вопросы ответит экспертиза. Як стало відомо, серед вилученої зброї є автомат Калашникова та помпова рушниця. Нині убивчий метал перевіряють на причетність до скоєння інших злочинів. А тих, хто вчинив стрілянину, шукають. По області введено план «Сирена». Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.